У мене взагалі професія манікюрник, парикмахер і адміністратор. Ну, я і так на пари не хожу, а хлопця лишаюся вже як 2 роки. А, ого. Скільки тобі ще вчитися залишилося? Дякую, хто підписується, дякую, хто лайкає. Мама навіть. Дякую, Саня, за кепку. Хоч не ковбойська шляпа з вусами. Дякую велике. Адміністратор кафе. Ну, адміністратори різні бувають. Дякую, Саша. Обожнюю цей капелюх просто. А ці вуса прям капець. Дякую. Мама плуцнула за те, що я кажу, що був на пари. Видео. Блін, я не люблю. Ну, добре. Дуже приємно. Мені якось так ніякого стає від цих подарунків. Трошки нервуюсь. Юля Тняшка, дякую. Ковбой краще. Ну, особливо вуса. Та чого? Не знаю. Тому що люди витрачаються, якби. Свої кошти на мене. Це прям запускайте вуса. Що таке? Ти пробувала кудряшки? До речі, у мене від природи кудряшки. Але я зробила кератин, тому вони у мене прямі. Теж тратила по 10к, але на другому АК. Зрозуміло, мене теж, я коли тільки почала ефір вести, то заходила також до інших людей і витрачала дуже багато монет на людей. Олег, дякую. Дякую за трояндочка. Дуже приємно. Делала короткі волоси. Ну, були ось такі. По плечі. Навіть в вересні вони були у мене десь отакі. Зараз вже довше набагато. Я всю зарплату на TikTok тратила. Ого. Де працювала, якщо не секрет. Олег, привіт. Як справи в тебе? А я на папах. Офіціант, зрозуміло. Там на вулиці якісь розбірки йдуть, якщо ви чуєте. Хтось кричить. Добре, дякую. Юля, як настроєння? На ефірі? Вийшла в ефір та стало краще. А ви звідки? Ви? Давай не ти. Я з Дніпропетровської області. Чути. Реально чути? Це з України? Так. Дякую, хто підписується. Ідіть, розберіться з ними. Відмовлюсь. Макс, ти знов прийшов. Дякую тобі за те, що скинув. Дякую. Щось пиши, розповідай щось. Максим, що ти будеш робити ввечері? Я із-за вічливості. Ну, краще на ти, мені якось ніякого. Мені всього 21. Зараз приїду. Дякую. Добре. Оце там крики. Руслан, дякую за троянку. Хай кричать. Бабки лавочку ділять. Та якби так. Там хтось, не знаю, за чого, якісь дерева щось я чую. Чую, що через те, що дерева обрізають. Щось таке через це. Я ж сьогодні вже розбороняла дівчат. Чого? Що трапилось? Красиві очі, дякую. Кажіть серце. Билися. Через що?
Дякую, хто лайкає, майже 8 тисяч. Дякую. Пишіть, у кого якісь справи на вечір. Хто чим буде займатися. Ну, я вмішалась, мене... Да. Я вмішалась, мене штовхнули, ну і я почала тоді битися. Жах. Не треба битися. Знаєш, як називається явище, коли ти чуєш крики через стіну чи іншу перешкоду? Ні. Ногті сама робила. Що би ти взяв, що я сама робила? Через те, що відпали? Ні. Не сама. Через те, що ми зайняли перше місце, і всі почали на нас казати, що дно, ну і почалась бійка. Ой, бійки – це жахливо. Не треба так робити. Це називається огнення хвилями перешкод дифферака. О, Господі, які слова. Та ні, просто спитав. Ну, добре. Треба нові вже робити. Привіт, привіт. Ну, на мене вже заяву написали. Реально? Блін, ну це погано. Що ти смієшся? Смішно? Навчаєшся, працюєш? Ні. Навчання закінчила рік тому. Майже рік тому. Юля, ти любиш животних? Так, люблю. Я би хотіла собі котика якогось. Але хотілося б котика саме підібрати з вулиці, як, з вулиці, який... Ну, коротше, типу, зробити якусь таку добру справу. Боїтися всі. Навіщо? Да, бо я челюсть вибила. Жах, страшно. За професію не виходить влаштуватися. Ну, манікюр я би не хотіла робити, це дуже важко. Я зараз сижу десь трошки більше години, я вже сидіти на місці не можу, у мене все болить. Перукарем теж я не хочу, тому що це волосся, це дуже відповідально. Я спробувала, та взагалі ні, не моє. А от адміністратором, в принципі, можна було би пошукати. У мене просто рукавишка. Зріст. Максим, дякую. Все, червоніть починаю. Дякую велике тобі. Пиши щось хоча б, не мовчи. Дякую, хто підписується. Так, луцнула, що сама перелякалася. Ой, це да.